Блокноти Херліт серії X-Book привертають увагу сучасним дизайном, високою якістю та зручністю. 5 кольорових листів-роздільників для різних за характером записів. Посилена картонна обкладинка, щоб блокнот довго виглядав так, начебто його щойно придбали. Бічна спіраль для зручності у користуванні та випадків, коли потрібно непомітно вирвати аркуш. Всього 100 аркушів з лініюванням у клітинку. Вони білого кольору з додатковою перфорацією для швидкошивача. Щільні та якісні.